Продовжуємо у програмі «Актуально» спілкуватися про війну із авторитетними волинянами. Сьогодні разом зі мною у студії Сергій Ващук, капітан клубу середньовічного бою «Айна Баралуцьк», доброволець ОЗСП «Любард», екс-боєць полку «Азов», який нині тренує усіх охочих повправлятися зі зброєю. І, наскільки я розумію, ви готуєте бійців безпосередньо на передову. Хочу, дуже багато сказала, не знаю, з чого правильно почати, але, напевно, все-таки з підготовки професійних військових, так би мовити. Скільки часу вона триває? Бо чуємо дуже багато чуток, що, знаєте, там день-два минає і вже зразу когось там кудись відправляють. Але розуміємо, що не завжди в цьому це правда. В першу чергу ми, оскільки є добровольчим підрозділом, і багато в кого з нас є досвід саме добровольчого підрозділу на базі Азову, стараємося формувати підрозділ в Луцьку по тим же самим принципам, відповідно стараємося по максимуму, по можливому підготовити своїх бійців. Є частина бійців, які вже мають бойовий досвід, відповідно їх зараз вони виконують певні бойові задачі, які є безпосередньо в нашого підрозділу. Людей, в яких немає бойового досвіду в силу там об'єктивних причин і динамічної ситуації, стараємося по максимуму підготовити, тобто звозити там на якісь стрільби бойове злагодження, провести їм лекції по основам бойових дій і вже потрошки старатись їх задіювати в несенні служби на тих участках, на яких у нас є відповідальність даного нашого підрозділу. Як довго триває ця підготовка все-таки? Чи все індивідуально? Якщо ми беремо ідеальні умови, ми розуміємо, що підготовка там бійців з нуля там може тривати в районі 3 місяців. На жаль, чи на щастя, в нас даного часу немає, тому відповідно підготовка відбувається в посиленому режимі, в короткий час. Чим більше в нас часу є вільного для груп, ми стараємося їх далі і далі готувати. Відповідно, мінімально групи проходять там тижневу підготовку. Далі, як тільки з'являється вільний час, ми їх допідготовлюємо, даємо інформацію по якимось конкретним там видам озброєнням, тактикам чи там спорядженню і так далі, працювання в групах і так далі. Що саме мають вміти бійці? Безпосередньо бійці мають вміти і знати, як себе поводити на полі бою, адже ми зараз не говоримо про якусь там військову службу штатну, ми говоримо безпосередньо про бойові дії, про можливість застосування наших бійців-добровольців на будь-якому участку фронту, незалежно від того, чи це там Луцьк-Волинська область, якщо буде необхідність, ми там готові висунутися в будь-яку точку України і приймати участь. Відповідно, загальна інформація є про будь-який варіант несення служби. Це може бути як охоронна служба, так само може бути там контроль блокпостів, так само можуть бути операції з знищення ворога або контрнаступальні операції. Тобто стараємося давати по максимуму з кожного сегменту цієї інформації. Якщо говорити про пересічних лучан, якщо так можна сказати, вони теж до вас приходять тренуватися. Як багато людей приходить? Власне, скільки часу відбуваються тренування? Можливо, розкажете про них трішки більше. Основною задачею нашої групи інструкторів, яку входжу я і Тарас Мороз, який відповідає за медичну частину вишколу, основною задачою нашої безпосередньо є підготовка бійців ОЗСП «Любард», але в силу нашої такої позиції ми вирішили з перших днів проводити для бажаючих, для цивільного населення підготовку з основ поводження зі зброєю в разі необхідності участі цивільного населення в обороні міста. Тобто ми даємо дуже-дуже стислу вижимку необхідних речей, які можуть знадобитися людям, які не мають там військової приналежності, але в разі критичної необхідності готові взяти до рук зброю. І оцю інформацію ми подаємо. Година в нас йде умовно поводження зі зброєю і іншими підручними засобами для оборони міста. І година цієї інформації є про домедичну підготовку, основу домедичної підготовки. Тобто, грубо говоря, з перервами і з практикою 2,5 до 3 годин. На якій зброї показуєте і тренуєте, так би мовити? Є спеціальна навчальна зброя, тобто масогабаритні моделі автоматів Калашникова, так само є тренувальні навчальні гранати, тобто
Будь-яка зброя, яка в теорії може попасти до цивільного населення. Ми маємо розуміти, що до людей, які є в ТРО, в ЗСУ і так далі, тобто до них є більша ймовірність, що попаде різного типу зброї, їм треба більше давати різної інформації. В варіанті курсу, який ми робимо для цивільного населення, цих варіантів насправді менше, тому що якщо їм і буде така необхідність, на що я, я даю досить маленьку ймовірність того, що буде необхідність лучанам брати участь в обороні міста Луцька. Але ми даємо базу для розуміння раптом, що ознайомлений, значить, озброєний. Ви кажете, що можна із підручних матеріалів якимось чином теж захищатися і оборонятися. Що це може бути? Ну, підручні матеріали, це я так дуже завуальовано називаю різні військові штуки, які так само в варіанті, який ми розглядаємо, можуть попасти до лучан, тобто там протитанкові гранатомети, там гранати, або навіть і самі коктейлі Молотова. Тобто будь-які речі такого плану можуть допомогти в захисті безпосередньо міста і в участі в захисті міста. Кажете, що все-таки думаєте, що лучанам ці навички нехай будуть, але сподіваєтесь, що не знадобляться все-таки? Загалом, якщо ми беремо суб'єктивно мою точку зору, то я даю на даний варіант розвитку подій менше 1%, але краще, чим більше в нас ознайомлених і підготовлених, хоча б теоретично є людей, тим менше бажання в протилежних сторони буде сюди йти. Я і так знаю, що Волинь, скажімо так, наші противники не сильно люблять, і знаю, що їх тут буде зустрічати на кожному углу, тому я дуже-дуже даю маленьку ймовірність того, що взагалі тут будуть якісь серйозні рухи. А ми ще з вами перед ефіром говорили, що навіть не пройдуть через те, що нема там всюди асфальту, так би мовити, і їм буде це зробити дуже складно. Тут насправді суть не в асфальті. Дорожне покриття в нас не саме погане на нашій території Волині, але загалом рельєф і, скажімо, специфіка нашої півночі нашого регіону, взагалі Волині, вона досить така цікава, і ми розуміємо, що як не озера, так болота, відповідно, точок для контролю руху ворожої техніки в нас не так багато, відповідно, дані напрямки контролюються зараз дуже і дуже непогано, скажімо так, не будемо там розказувати нюанси, але готові зустрічати з всього, чого є і з всього, чого можна. Гаразд, чи спілкуєтеся з тими людьми, які на передовій нині, безпосередньо в центрі України, на півдні, на сході? Що вам кажуть хлопці? Можливо, з того, що можете розповісти? Звичайно, спілкуємося, адже в мене особисто, наприклад, є одноклубники з лицарської сфери, скажімо так, які беруть участь по всій Україні, там, починаючи з Одеси, закінчуючи там Житомиром. Так же само в нас, в силу мого бойового досвіду, є побратими там в Азові і так далі. Загалом, якщо взяти ситуацію по фронту, ситуація напружена, але позитивно динамічна. На деяких участках фронту наші йдуть в контрнаступ, на деяких стримують ворога, так як це, наприклад, найгарячіша точка, ми прекрасно розуміємо, що на даний момент це Маріуполь. Так, тяжкі бої, так, вже більше місяця блокади, хлопці тримаються, хлопці знають, що роблять. Не без втрат, але з шаленими втратами в противника. Якщо, в принципі, говорити, то ми розуміємо, як орки борються, і які їхні методи, коли вони, власне, там на мирне населення скидають ракети, ще щось таке. Але, можливо, щось змінилося в їхній тактиці, на ваш погляд, за останні дні? Я би не сказав, що щось змінилося в тактиці, тому що тактика війни Російської Федерації, якщо ми беремо, там, наприклад, їхню участь в війні в Сирії, особа не помінялась. Вони як бомбили мирне населення, так і бомблять. Єдина різниця, можливо, в тому, що тут в них є більше варіацій, звідки вони можуть робити запуски даної зброї. В Маріуполі хлопці кажуть, що найбільш небезпечне і незвичне для них – це безпосередньо авіаційні удари, тому що до всього іншого вони вже, в принципі, за ці роки війни звикли. От. І, в принципі, я скажу так, що як би це банально не було, то люди загалом, в принципі, це такі істоти, які дуже швидко пристосовуються до будь-яких моментів. Якщо там в перші дні люди там шарахаються від будь-яких вистрілів,
то через тиждень-два, коли вони поживуть під обстрілами, вони там можуть спокійно спати, коли десь прилітає по сусідньому району. Таке. Це ще лучани, знаєте, незвиклі. І якщо тут щось стається, то вже кілька днів після цього, вже попри те, що останній раз трапилося в неділю, всі ще обговорюють, всі ще на нервах хвилюються, а там, напевно, дійсно люди вже більше звикли, зовсім по-іншому налаштовані. Ви сказали про те, що спілкуєтесь з побратимами, власне, з тими, які в Маріуполі, в найгарячіших точках. Кажете, що все-таки їм вдається триматися, їм вдається завдавати таких добрих ударів ворогу, якщо так можна сказати. Але і ви сказали, і ми розуміємо, що блокада міста триває. Вчора мер міста сказав, що більше 160 людей ще там залишаються. 160 тисяч так людей там залишається. Власне, питання, чи можна якимось чином звільнити те місто так і звільнити от якийсь напрямок, чи в Запоріжжя, чи в інший, щоб... Якщо ми говоримо з точки зору стратегічного планування, звичайно, це в теорії можливо. На практиці найближче місто, яке в нас є під контролем українських сил, це є Волноваха. І Волноваха сама з трьох сторін оточена військами противника. Ми розуміємо, що щоб не появилася ще одна проблема на фронті, того на даний момент так. Звичайно, наші війська і Генштаб мають певні задуми. І я впевнений, що робляться певні якби зрушення в цьому напрямку. Ми не поінформовані, але ми довіряємо повністю ЗСУ і Генштабу і знаємо, що вони роблять максимум від себе, щоб цю ситуацію виправити і місто деблокувати. На даний момент ми розуміємо, що любі перемовини в плані там зелених коридорів з російською армією і так далі, це абсолютно така собі історія. Того, що то вони хочуть пускати, то вони не хочуть пускати. Це на їхніх там умовно правилах і так далі. Росіяни правил зазвичай не дотримуються. І те, що деяку частину маріупольців вдалося вивезти, це добре. Я думаю, що рано чи пізно все в нас буде добре. Маріуполь буде далі українським, ми його відбудуємо і все буде хорошо. Як думаєте, скільки на це потрібно часу? Зараз дуже важко прогнозувати по часу, тому що на початках це здавалося там досить динамічна штука, зараз переходить в менш динамічні рухи по фронту. Ми розуміємо, що ця війна не закінчиться там за місяць часу, тому що є певні фактори, які на це вказують. І я думаю, що об'єктивно, якщо це все закінчиться там до кінця літа, це буде досить непоганий варіант для України. До кінця літа. Слухайте, трохи ви, напевно, настрашили нас і навіть мене, бо я вже думала, до кінця весни точно буде кінець, насправді, і вже будемо святкувати перемогу, але до кінця літа то... Але я так розумію, до кінця літа це вже коли вже повністю будуть зачищені міста, коли вже ми повернемось, як мінімум, до того, що було до 24 лютого, правильно? Я думаю, нам треба вертатися як мінімум до 2013 року кордонів України. Це по мінімуму. Щоб можна було спокійно їздити в український Крим, відпочивати на тамтешніх краєвидах. У нас є потужності це зробити, на ваш погляд, станом на сьогодні? Основна перевага наша – це те, що за нами правда, ми на своїй території. У нас ультрамотивоване суспільство і ультрамотивована армія. Нам допомагають зброєю, боєприпасами різні країни світу. В ворога на противагу є блокада абсолютно по всіх фронтах. За виключенням деяких там країн, які їх підтримують, але це якби таке ситуативне. І в даному варіанті ми розуміємо, що тут немає часу давати задню, немає часу там йти на якісь поступки, треба. Якщо не зараз, то вже ніколи, тільки зараз ми можемо вернути свою країну в цілісний стан, зібрати всі свої землі і якби відбудовувати потім за рахунок репарацій і так далі, і допомоги від, знову ж таки, країн, які нас підтримують. Мені дуже сподобалася одна з промов Зеленського, коли вдарили, здається, по церкві, і він сказав, ви безбожники, вчіть слова репарації та контрибуції. І я думаю, що вже почали вчити, вже почали розуміти, що, напевне, щось потрібно буде повертати, нехай навіть на загал поки що про це ще не говорять, і думаю, що довго говорити не будуть. Ви сказали про те, що в нас є
ну, все-таки зброя, можливості. Про зброю хочу з вами поговорити. Всі кажуть про те, що там українське військо за 8 років змінилося, і в нас в першу чергу є багато зброї. Не зрозумію, що не можемо там перечислювати, яка саме є, ще щось таке. Чи дійсно її є достатньо, і що ще нам потрібно? Ну, в першу чергу, просто про зброю, якщо говорити, ми розуміємо, що з моменту 24 лютого в нас дуже швидко збільшилась кількість армійських умовно підрозділів, тобто підрозділи ТРО, доукомплектація підрозділів ЗСУ, плюс купа інших підрозділів, які формуються на добровільній основі. Відповідно, ці всі підрозділи, переважна більшість з них, вже забезпечені зброєю. Відповідно, зброї в нас є достатньо, партнери далі поставляють зброю, боєприпаси, тому з цим якби в нас проблем немає. Так само треба розуміти, що окрім держави, дуже добре включилися волонтерські організації, які, в принципі, допомагали війську протягом 8 років конфлікту. І зараз вони включилися в декілька разів краще, ну, тобто сильніше, з більшими потужностями, тому що їм почали допомагати люди, відповідно, в них з'явилось більше можливостей. І треба розуміти, що зброя – це добре, засоби спостереження, засоби там виявлення ворогів – це також дуже добре. І насправді, як би це банально не звучало, але там умовно один-другий тепловізор можуть врятувати на порядок більше життів українських солдат, ніж там 30 аптечок. Хоча одне і друге нам є критично необхідним, і благо те, що є можливості зараз збирати аптечки по натовським стандартам. За це хочемо подякувати всім тим, хто нам допомагає безпосередньо, як ОЗСП «Люберт». Ми забезпечуємо свої потреби, забезпечуємо запроси людей, які нам дають такі запроси з передової. Тобто стараємося і туди відправляти, якщо в нас є можливість, допомогу в медикаментах. От, тому так. Зрештою, про волонтерську роботу, можливо, більше з вами поговоримо. Знаю, що і ви допомагаєте. Зараз ми з вами вже перед ефіром говорили, що збираєте гроші на новий пікап. Я так розумію, що... Ну, не новий з салона, а ну, в принципі на будь-який. Так, на добрий пікап, скажімо так. На передову, наскільки я розумію, він має їхати правильно, чи не обов'язково? У нас є групи, які зараз готуються для передислокації ближче до активних бойових дій. Так само є групи, які виконують завдання по області на півночі Волині, і ми розуміємо, який там є рельєф і так далі. Є деякі в нас транспортне забезпечення, яке показує добре в цьому регіоні, але треба трошечки збільшити це в плані прохідності машин, в плані місткості машин. І, да, безпосередньо. Ми розуміємо, що підрозділи добровольчого типу, такі як ТРО і Добробати, вони не забезпечені військовою технікою. В принципі, військової техніки в них якби по штату не може бути, хіба трофейна. Благо, українці добре з цим справляються. Тому на даний момент так шукаємо, оскільки в нас трошки спокійніше на Волині, трофеї в нас на даний момент нема де взяти, тому користуємося навичками, які здобуті перед тим, приганяємо машини з країн Європи. І а це волиняни вміють добре. На цьому, да, в нас тут люди вміються, знаються, розбираються. Знаєте, я зразу згадала, коли ви сказали про трофейну техніку, про те, як на Полтавщині одна громада собі на посівну 11 танків заховала. І Збройні Сили України робили заяву, що все-таки, можливо, танки вам не так зараз, нащо вам ті танки, дайте нам, а ми вам десь потім віддячимо. Треба розуміти, що танки для посівної – це така собі ідея, якщо чесно, бо танк – це, в першу чергу, військова техніка, вона п'є досить багато соляри, і поле ви неї не переорите, хіба зробите маленький ландшафтний дизайн. От. А так, це досить радує той момент, що нас цивільне населення включилося вскрізь по максимуму, особливо безпосередньо в зонах, де в нас ідуть бойові дії. Інформативно, там, диверсійно і так далі, всі включаються, люди не бояться опонента, відповідно, це є досить великою перевагою, бо якщо порівняти, в принципі, ментально українців і росіян, тобто українці, які виходять на площі умовно окупованих міст російськими найманцями і так далі,
коли там по ним стріляють або відкривають вогонь в повітря, вони нікуди не розбігаються і навпаки рухаються в напрямку окупантів, то і порівнюємо там Росію, де там один ОМОНовець розганяє 300 людей, то це досить контрастує. Не хотілося б говорити про ту армію Запорєврікову, але хочу все одно з вами це обговорити, тому що знаю, що зараз багатьох людей хвилює питання, що от знов нібито буде якась мобілізація з 1 квітня прихована, де можуть навіть 100 тисяч людей звідти в Україну перенаправити. Знову ж таки розуміємо потужності Російської Федерації, що ті люди в них можуть, якщо вони їх використовують як гарматне м'ясо, можуть не закінчуватись. І ми розуміємо, що якась частинка, напевно, з тих професійних військових, можливо, офіцерів, або, як ми бачимо зараз, з морським флотом, що вони розуміють, можливо, десь там не йдуть, то ті люди, вони не можуть не закінчуватися, так як ви кажете, навіть до кінця літа. Чи дійсно це так, на ваш погляд? Чи люди почнуть щось розуміти? Ну, варто відзначити, що ні в якому разі не треба недооцінювати ворога, тому що ми воюємо проти Російської Федерації, яка, в принципі, здатна на якісь абсолютно нелогічні вчинки. От, але так же само з точки зору військової, ми розуміємо, що на момент старту військової кампанії в Україні, ну це яка почалась більше місяця назад, навколо українських кордонів було сконцентровано близько 150 тисяч військ. Тобто ми розуміємо, що переважна більшість даних військ вже була задіяна і понесла досить великі втрати. Відповідно, українська армія в даний час мобілізована, навчена, забезпечена всім, чим треба, всім, чим можна. Звичайно, забезпечення поки не на 100%, але ми йдемо до цього силами волонтерів, силами фондів, силами простих людей. От, і треба розуміти, що, знову ж таки, в нас є те, чого немає в них. В нас є мотивація і правда на нашій стороні. Знову ж таки, з точки зору техніки, якщо ми подивимося статистично, там в Росії там дуже багато танків, дуже багато техніки. Треба розуміти, що техніка ця знаходиться приблизно в тому самому стані, що знаходилося в нас в Україні на період 2014 року. Тобто декларативно там в нас умовно 1000 танків, з яких 100 їде і стріляє, 400 їде, але не стріляє, ще 400 стріляє, але не їде, а ще сотка просто мертві і стоять декларативно, типу танк є на бумагах, по факту його вже здали на металобрухт. Ну, це дуже умовно. І от... Але дуже приємно слухати, що в Російської Федерації саме така техніка. Треба розуміти, що їхні настрої на початок цієї активізації бойових дій, тобто, коли ти настроєний на те, що тебе будуть зустрічати там квітами, і ти задієш найбоєздатніші свої частини, відповідно, найбоєздатнішу техніку, і цю техніку вже в Україні помножили на ноль або експропіріювали на потреби української армії. Тому чим далі, тим затяжна війна, тим більше грошей треба, тим тяжче буде їм. Тяжче нам, звичайно, але я думаю, що той момент, що в нас консолідоване суспільство, нам допомагають з-за кордону по максимуму, наскільки це можливо. Ну, хотілося б більше, звичайно, але враховуючи те, що нам на даний момент Україна якби декларативно воює одна проти Росії, таким чином у нас і перемога буде України проти Росії. Це не буде там перемога умовно там Євросоюзу проти Росії або там цілого блоку НАТО проти Росії. Це от Росія запнеться просто на країні, яка в енну кількість раз менша, бюджети в якої в енну кількість раз менші, і тут вони відгрібають по повній. Сподіваємося, що так буде і надалі, і вже зустрінемося в нашій студії, коли буде перемога. Сподіваюся, що, можливо, вона буде трішки раніше, ніж до кінця літа, щоб ми з вами раніше зустрілися. Дякую вам дуже, що погодилися і доєдналися сьогодні до цієї розмови. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що гостем студії був Сергій Ващук, доброволець ОЗСП «Любард», екс-боєць полку «Азов». Це була програма «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Побачимось.